І 1 квітня стартував весняний призов до лав Збройних сил України. Близько 1000 юнаків з Одеської області потраплять на військову службу. Основну увагу серед проблемних питань зосередимо на низькій роботі адміністрацій – місцевих, районних, міських. Чому? В зв'язку з тим, що на сьогодні у нас план не виконується навіть наполовину, можна зробити висновок, що в зв'язку з виборами адміністрації зосередили свою увагу зовсім не на тих питаннях, які покладені на них указом президента. Участь у бойових діях новобранцям не загрожує, підкреслили у військкоматі. Жодний військовослужбовець, призваний зараз на строкову службу, не опиниться в зоні проведення операцій об'єднаних сил. Там у нас відбувають свої завдання лише виключно наші військовослужбовці, які знаходяться на військовій службі за контрактом. Вже 9 квітня перша партія новобранців відправиться в армію, а 30 червня фінішує весняний набір призовників на строкову службу до лав ЗСУ.